Перед переглядом даного матеріалу хочу вас попередити, що я до цього ніколи не перематував двигуни і навіть не уникав їх принцип роботи. В мирний час я б звернувся за допомогою до професіоналів, але на час поломки мого двигуна в моїй країні другу неділю йде війна і допомогти в принципі нікому. Згорем пополам я знайшов 1,5-мм дріт в потрібній мені кількості і каптоновий скотч 30 метрів рулончик. Після перемотки двигуна виявилося, що датчики холу теж згоріли, і це в принципі не дивно, коли я розібрав двигун, провода інформаційні були всі сплавлені між собою. Замовив я датчики хола, поки вони їдуть, я все соберу до кучі, залью лаком і воно якраз висохне. Так, холдери в мене погоріли, пластик став крихкий, вони ламаються, на них наматувати ще раз невозможно, так видно проплави. Я мотаю просто тупо на каптон, і з'явилась проблема, коли складаєш слої, чи шари, в мене 3 шара меді, вона наверху тут починає розлазитися. І для того, щоб вона не розлазилася, я її скріпляю нитками. Отак воно виходить. Перший намотав 39 витків, другий намотав 37. Коли повставляю ці клинишки, оці, я просто ще домотаю 2 витка. Перемотую електромотор я перший раз. Чисто за безнадьоги, тому що зараз мені його ніхто не поможе зробити. Ізолюю в 4 шара каптоном. Намотав перші 3 катушки. Подрізаю зараз трошки нитки і буду далі продовжувати мотати. Время дуже багато займає. Особливо, як ніколи такого не робив. Приходиться вчитися, приспосаблюватися. Мотав 6 катушок. Зараз ізолюю остальні зуби і буду мотати далі. Намотав я всі катушки. Зараз буду вкладувати остальні провода, соединяти між собою фази. Колхозненько вийшло, але делаю таке перший раз. Що клиночку забив, під його положив 4 слоя каптонового скотча. І плюс заклав оці бортики отак туди внутрь. Ізоляція должна бути надіжна. Каптоновий скотч в 4 слоя. От такими полосочками я прокладую пази. Приїхала така ізоляція, скло волоконне. Внутрішній діаметр 1,5 мм. Отак плотненько, хорошо заходить. Вкладаю потроху ізоляцію. Полярність магнітів. Початок всіх катушок обжав
і пропаяв. Ізолювати буду каптоновим скотчем і термоусадкою. Залив лаком перший слой. Завтра буду другий заливати. Другий слой лака. Перший залишився. Проклеїв плату датчиків холу. Намазав статор термопастою, буду прикручувати радіатор. Поставив радіатор.